Привіт, я Дмитро, а ви на каналі Work.net. Сьогодні у нас отака от гвинтівка Voodoo Witch Doctor з пробігом біля 5000, так ви кажете? Зараз подивимось, що ми побачимо у гвинтівці з пробігом настрілом 5000 набоїв. Це скільки? Рік? Да? За рік настріляли стільки? Ні, це десь за півроку. Півроку, так? Да? На жаль, з опису продавця я не можу побачити, з чого зроблена ані ствол, ані затворна рама. Єдине, що вказано, це те, що 70-75 алюміній, навіть не зрозумів, це кований або плита. Ну, напевно, кований, тому що, судячи з напису на ловері виробництва Андерсена, то, напевно, що кований алюміній, 70-75, Т6, тверде надування. Про матеріал ствола, матеріал затворної групи взагалі нічого не написано. Зараз будемо дивитися. Давайте почнемо з зовнішнього огляду. Ну, надування нормальне, за півроку з таким настрілом нічого не відбулося. Ствол ніде нічого не чіпляє. І газблок теж, незважаючи на те, що... все перевірено. Ще до того, як зйомка почалась. Незважаючи на те, що цівка низькопрофільна, газблок ніде нічого не чіпляє, все нормально. Так. Пружина одна нормальна, ручка змінена, пружина нормальна. Зараз перевіримо. Я не розумію, чи це люфт труби, чи це люфт. В будь-якому випадку перевіримо. Ні. Все нормально. Так, цівка відносно апера не зміщена. Окей. Тоді перевіряємо, підтягнемо болти. Перевіримо основні болти, які тримають цівку. Тут у нас нічого немає, тут нічого немає. Про всяк випадок ДТК, полум'ягасник. Зовнішня за півроку і 5000 настрілу нічого не відбулося. Стан на 10 з 12. Мілкі пошкодження зовнішнього анодування. Давайте перевіримо. Зараз подивимось, як штатний магазин МФТ. Це був Мапул другої генерації. Про що це нам говорить? Нам говорить це про те, що магазин добре тримається і, відповідно, вся ця група скидання і тримання магазину працює правильно. Пружина теж в гарному стані. Окей, відкриваємо. От саме цей рух, коли відкриваєш передній пін, рух апера вперед, говорить про те, що посадкове місце
під обмежувач буфера просверлений так, як це потрібно робити в принципі. Буфер віддачі. Це H2 буфер замінений. А навіщо буфер міняли? Що зменшити отдачу? Угу. Ну, в першу чергу я ж би поміняв для того, щоб спробувати. Понравилось, оставив. Да, і так вони і зробили. Різниці відчутно не було ніякої, ну так вони залишилися. Ну, тобто я маю на увазі, з глушником не стріляли, да? Не для цього міняли, просто міняли. От іменно під банку, подглушити. Угу. Окей, значить, що ми бачимо по буферу? Те, що буфер Saosins з затворною групою, ніяких видимих зайвих пошкоджень на буфері немає. Це ще раз говорить про те, що рівномірно і соосно ударяється затворна група в буфер віддачі. Пружина буфера в гарному стані. Сама пружина змащена, але грязненька. Пружина, кажу, грязненька. Зараз ми її витримо, а потім ще маслом обробимо. Коли банку накручуєш, Да. воно сюди все туди і залітає. Да. Ще раз дивимось на стан пружин. Тут все тримається, всі піни тримаються. Дивимось на УСМ. Отак от виглядає курок після 5000 настрілу у Woodovich Doctor. Тобто сліди є, але ніяких пошкоджень немає, ніяких тріщин, теж нічого немає. Все рівномірно, все штатно. Зараз подивимось, як працює. Але ж це не штатний, да? Це УСМ змінений, да? Так. Угу. Ну, все рівно. Після 5000 зараз подивимось, як працює дисконектор. Все працює. Ще один момент. Зараз в цьому положенні, тобто в незведеному положенні, спробуємо перевести запобіжник. І подивимось, чи не переведеться він у незведеному положенні гвинтівки. Ні, все працює штатно, проблем з цим немає. Все, давайте тоді дістанемо затворну групу, подивимось на неї. Це сьогодні 150-200 пострілів, так? Ні, 120. 4 рожка. Ну, судячи зі всього, затворна група в нас нітрована. Буде цікаво подивитися, чи хромована вона всередині. Все, що ми можемо зараз побачити, це те, що сам затвор сталь 9310. Це добре. Затворна група, 5000 пострілів, Woodovich Doctor. Візуально все затирається рівномірно, нештатних затирань по затворній групі я не бачу. Все зовсім рівномірно. Затворна група. Що ми бачимо?
Вся затворна група на 5000 затерта рівномірно. Мені дуже подобається в затворних рамах, коли оцей зріз заокруглений. Тобто при відкаті затворної групи він не б'ється об ваш курок. Гарна затворна група. Зараз одразу по затвору. Про що нам говорить стан затворної групи? Про те, що затворна група соосна з муфтою бойових упорів заходить чітко, ніяких пошкоджень, ніяких сколів на самому затворі немає. Це дуже гарно, це дуже добре. Так, пружини. Слухайте, 5000 пружина як нова ежектора. Ну, реально прикольно. Так, давайте тоді одразу розберемо, подивимось, що всередині. Ще раз, зважаючи на те, що це бюджетна гвинтівка, скільки вона коштувала? По акції 48 тисяч 48 тисяч. гривень. Так. Зважаючи на те, що це бюджетна гвинтівка, вона зроблена дуже соосно, ствол відносно апера, а апер відносно ловера. Тобто, ще раз, да, ми бачимо, що зуби не пошкоджені, пятно соприкасання з буфером віддачі рівномірно, тобто вся гвинтівка зроблена соосно одна деталь відносно іншої. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що отвір під ударник більшого діаметру, ніж сам ударник. Тут нічого критичного немає, але все ж таки отвір має співпадати з діаметром ударника. Ударник з заокругленою формою, все в порядку, ніяких тут питань до самого ударника немає. Взагалі жодних питань до кампіна теж немає. Зараз дістанемо затвор. По-перше, для 5000 вже можна перевірити, що в нас тримають газові кільця. Як ви бачите, 5000 ніякої реакції немає, це добре. Візуально, не проміряючи ані затворну раму, ані хвостовик затвора, можна сказати, з того, як він натирається, можна сказати, що діаметри їх співпадають. Тобто хвостовик не провалюється в раму затвора, і відповідно, якщо і є якийсь прорив газу, то він зовсім мінімальний. Тобто геометрично він зроблений правильно, і затертий він візуально настільки правильно, що ще раз можна сказати, що прориву газів всередину немає. Або, як мінімум, не перевищує якихось мінімальних значень. Слухайте, прям оце називається опорне плечо. Судячи з того, наскільки рівномірно воно затирається, можна сказати, наскільки правильні геометричні розміри самого затвору і затворної рами. Тут все натерто більш-менш рівномірно. Тобто він там не гуляє, зайвих перекосів немає. У будь-якому випадку під час стрільби і руху затвора і затворної групи там є перекоси, але зайвих їх конкретно в цій гвинтівці немає. Те, що гвинтівка бюджетна, ми бачимо з того, що внутрішня поверхня затворної рами не хромована. Тобто це дійсно бюджетний варіант гвинтівки. Гвинти газового ключа розпінені
саме так, як це має бути. Їх можна навіть не перевіряти, тому що, судячи з зовнішнього вигляду, вони не проверталися, запіновані, закручені, так, як це має бути. Ну, зараз перевіримо, що у нас з пружиною викидача. Якщо там зараз буде гумове кільце, а може ще й всередині, окрім пружини, то ну прям... Ну, я перший раз її відкриваю, але це зовсім за класикою. Я сам первый раз это делаю. Це зовсім Вот за вы класикою. открываете, я думаю, что... Ну, я ни разу его там не чистил и не открывал. Тобто, ще раз, да, оце зовсім, ну, це слабке місце. Оця пружина, це вона розташована так, да, на відміну від Калашникова, що вона мала, швидко зношується. І зараз сюди додають от там всередину те, що виштовхує, і оце гумове кільце. І тоді це працює, ну, на 5 балів. Не на 5 тисяч, скажімо так, там 3-4 тисячі. 3. Він натертий, зуб, по пробігу нормально. Ніяких зайвих питань тут теж не виникає. Пружина ежектора ну, просто там, з 12 на 12, то виймати пін, дивитися ми її не будемо, тому що ну, просто прям, от, ну, прям зовсім все добре. Зайвих люфтів кампіна візуально теж я не бачу, але якщо він захоче зламатися, то він тягнутися дуже не буде, там ловити ці зайві долі міліметра теж зайва робота. Якщо він захоче зламатися, то він зламається одразу, не тягнучись. Візуально це все зроблено нормально, ніяких, тобто овальності, овалу тут ніякого немає. Зараз подивимось ствол і будемо збирати це все. Для бюджетної гвинтівки це виглядає зовсім добре. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що зовсім не вказано. Потім я, напевно, сам подивлюсь і додам, з чого зроблений ствол і з чого зроблена затворна рама, з якого металу. Тому що ну, у продавця взагалі ніде немає нічого. Так. Муфта бойових упорів. Муфта бойові упори. Гвинтівка сьогодні стріляла, тому тут, в принципі, брудно і дивитися тут нема чого. Щас. Перед цим дивилися автомат Калашникова, тому воно дзеркало брудне. Ні, та знімаю, потім наріжемо. Так, патронник. В патроннику подмедненка. Слухайте, якісь зовсім шматки меді. Ну, в принципі, він не пошкоджений. Тут дивитися взагалі нічого цікавого. Зараз подивимось, що таке. Пульний вход. Пульний вход. Значить, у нас чорний ствол и 5000 настрела. Вот пошли поля. Нарезы. Следы від инструмента. Все-таки бюджетный ствол выдают. Вот эти вот продольные следы. Вот. Вы имеете в виду от ерша? Не. Или от... Развертка. Вот когда ствол я делают, да, то вот на полях остаются следы от развертки. Трошки миди.
Ну, я думаю, что если там будет немного объединения на черном стволе, Вообще это никакой разницы. оно наоборот забивает те трещины и канавы, которые там остаются от производителя. Вообще. А если их снять, то Ні, та ну, тут у вас, зважаючи на те, що ви сьогодні стріляли, то можна сказати, що ствол чистий. Взагалі чистий. Скільки сьогодні? 150? 120? 120. Ну, він взагалі рівномірний, тобто тут такого цікавого взагалі нічого немає. Так, что это у нас? Ну, небольшие вон рытвины, вообще небольшие. Отак от виглядає Вудович доктор при гарному догляді і 5000 настрілів. притом стреляется Всем подряд. Да, тем набоем, который есть в продаже и который можно зареладить. То есть СТС, Ремингтон, Так, сейчас если... Честер, 3G. Сейчас, если не промахнемся, подивимось отвір для газу. Опа! Ніяких зайвих проривів, контур отвору більш-менш рівномірний, ну тобто видно, куди гази проривають. Але криміналу теж тут немає ніякого. Зараз швидко дійдемо до виходу ствола, подивимось корону. Так. Так, от наша корона. Що це у нас таке перед короною? Так, от вона наша корона. Ну, взагалі, все рівномірно. Все рівномірно. Тобто висновок по стволу можна зробити, що він за настрілом. Є пошкодження вже в стволі, є невеличке розгоряння на початку ствола, але нічого кримінального, щоб сказати, що «а вот, почему она такая дешевая». Нет. Знос ствола рівномірний. Він є, але ну, вона ж не 100 пострілів зробила. Ну, да. От, царапка на полі. Ну, в общем, нічого цікавого. Взагалі, обміднення невеличке на полях. Сліди інструменту. Тут трохи пошкоджений наріз. Швидше на кордоні з гранню поля. Але теж таке, знаєте, як говориться, якщо хочеш до чого-то прикопатися. Ну, невеличке розгорання от є. Пульний вход. Все, ничего интересного.
Що я хочу сказати? Да. Ще раз давайте подивимось. Бюджетна гвинтівка. Апер з ловером. Абсолютно соосін. З обох боків, судячи з затвору, з його зношеності, я маю на увазі з того, як він натертий, і як він б'є в буфер, ну все просто 5 балів. В цьому відношенні ця гвинтівка просто на 5 балів. Дякую вам, підписуйтесь на канал, коментуйте. Може я щось пропустив, коментуйте.